All right. All right. Хто перший починає? Wait. Ти мужчина. Yeah, that's good. Питай, Оля, може вилічити на весь екран? Hello, such a pleasure to meet you. Дуже приємно, раді вас бачити. Доброго ранку, чути нас? Доброго ранку. Доброго ранку. У нас зараз вечір. Доброго вечора. So how about if we introduce ourselves to begin with? Пропонує пані мер представитися нам, щоб ми, для початку. I'm Добре. Diana Rich. I'm the mayor. Міський голова міста Chyhyryn, Харченко Віктор Анатолійович. So take the head of the Chyhyryn city, Віктор Харченко Віктор. І пані Даяна Річ, мер міста Себастопол. Дуже приємно. Так. Дуже приємно. Давай, представляйся, по черзі. Ні. Да. Лариса Іващенко, секретар виконавчого комітету міської ради. Larissa Ivashenko is the secretary of the city council. So I'm going to ask you to speak up because we're recording it and we want Oh, okay. whoever views it to Okay. actually hear the words too. Mhm, So mhm. we had the mayor. Is it the mayor? Is that The term? mayor was the first Okay. person, then the secretary. Okay, and the mayor's name was? Віктор. І звати Марія. Віктор. Okay. Харченко Віктор. Okay, very good. And then I'm sorry, the second person was the secretary? Так, і як її звати? You gotta speak up. Лариса Іващенко. Лариса Іващенко. Okay, great. Так. Сергій Брайченко, заступник міського голови. Сергій Бращенко, the deputy mayor. Да, сходу понятно. Сереж, скажи. Сергій Сергієнко. Я пастор церкви Велика Родина Chyhyryn. So, Сергій, Сергій Сергієнко. Сергій Сергієнко is the pastor of the church. Big family. Nice. And then we have one other person, two people. Ще двоє людей. Олег Кононенко, депутат міської ради. Олег Кононенко, he is the city council member. Ah, okay. Я надаю. Do we have one more person on this side? Є ще хтось, так? Одна особа ми бачимо. А кого видно? У нас тут велика дискусія. Бачимо, добрий день, ближче. Ми бачимо тільки по Олега і по Сережу картинку, більше ми не бачимо людей. Або лінії Ні, ближче. підсунься ближче. Лінії ближче. О, Сереж. Oh, О, супер. Кажи. Добрий вечір. Мене звати Олена Яковенко. Я начальник відділу, яка співпрацює по міжнародних відносинах. Олена Яковенко, she is the chair of the International Relationships Department. wow. Okay. Anyone else? Ще хтось там можливо є? вона питає, може вона ще когось не бачить? Це пані. Yeah. Руслан. Ну, звісно. Просить Оля, вона просить тебе представитися, бо вона бачить тільки твої руки. Оля, підсунься ближче трошки. так. До Олежки ближче. Okay, So the women are very important. Hello, glad to see you. I am an interpreter. I'm going to translate, but I see that you have the interpreter, and it's great. Okay. Well, thank I'm Olga. Okay. Well, thank you very much. It's great to be here. It's very, very rainy here in Sebastopol. How is it there? Дуже раді вас бачити. В нас дуже сильний дощ тут зараз. Як погода у вас? How is it there? We have heavy raining too in our city. All right. So some things are the same, some things are Yeah, different. the same. Шановна пані Даяна, ми раді вас
також бачите, тому що в далекому 93-му році наш міський голова на той час, пан Лесич, заключив угоду про співпрацю між нашими містами, містом Chyhyryn і містом Себастопол. Але Так. після цього, Вас попросила робити паузи, так, щоб я встигла. буде пауза. Добре, So we добре. are happy to welcome you, to greet you, and we would like to remind that in the 1993 we signed the agreement. Our mayor Lessig signed the agreement of the cooperation between two cities, and we are very proud about it. And we are too. І ми також раді цій співпраці. Але ж після 93-го року на рівні міських голів спілкування як такого між мерами не було. Тому, користуючись нагодою, що у нас українська делегація, в якій є наша представниця Світлана Піднебесна, ми попросили її, щоб вона знайшла можливість з вами поспілкуватися і організувати цю зустріч. But we didn't actually have a communication, like the direct communication between the mayors before. So we wanted to use the opportunity having our representative of our city being in the United States to organize such a meeting. Well, it's a great opportunity. I have many, many questions. Do you have questions? Це дуже гарна можливість. У мене дуже багато питань. Чи у вас є питання? У нас питання є, але задавайте краще ви зразу, а потім ми. Ви ж жінка, ми даємо можливість перші задавати питання. We would like to give you the opportunity to ask your questions first. Okay. How much time do you have? Добре, скільки в нас є часу? Багато питань є. Скільки є часу? Скільки у вас є часу і в нас скільки часу? So, it depends how much time you have. Oh, political. Політично коректна відповідь. You should run for president here. Вам треба подаватись на посаду президента тут. Уже. Пані Даяна, там дуже велика черга. Дуже велика черга. There are a lot of people who are willing to, Oh, I see. A lot of people who want to run for president right now. probably in the United States. Oh, here? No, it's a tough situation. Тут зараз складна ситуація. I always wonder who wants to be president and get all that attention. Завжди задаю собі питання, хто хоче бути президентом і мати всю цю увагу до себе привернуто. Yeah, although in your country you have a fabulous president, obviously. Хоча в Україні чудовий президент. Дуже чудовий. Ми його піддержуємо. Ми зараз в одній партії з президентом, партія «Слуга народу», тому тут більшість депутатів з партії президента. Тому Like the majority of the council members represent the political party of the president. Well, that's good. Collaboration is easy. Тоді у вас легка співпраця, напевно. The first thing I want to tell you is that the delegation here has been fabulous. Перше, що хотіла би зазначити, що дуже цікава, хороша делегація приїхала зараз в Себастополь. She's a treasure, just saying. з нашої міської ради тільки два представники – Світлана і Аня. So from Chyhyryn, there are two representatives, Svetlana and Anna. Yes, and she's great and Anna is great too. І вони двоє чудові. Ми в цьому не сумніваємось. We know it. We know it. Glad to hear it. So I guess my first question is, I've heard that your city council is very large. We only have 5 people on our city council. That you have many, many. How does that work? Ми почули, нам розповідали, що в нашій міській раді тут в Себастополі тільки 5 членів, 5 депутатів, як по-українськи. В Україні більше. Як це працює? Працює зверху донизу. Весело. Зверху донизу. Скільки? Може ви скажете, скільки у Ну, вас? як,
В міській раді у нас 26 депутатів. So У there нас are 26 council members. 26 депутатів. У нас 4 депутати від партії Слуга народу. Є депутати в нас від Батьківщини. Ну, я не знаю, чи пані Даяна знає ці. Представляють різні партії, так? Да, різні партії я не буду називати, бо просто що немає цьому. So, Тому у нас є більшість present в міській раді. Рішення приймаємо. У нас немає такого, що ми не приймали рішення. Депутати підтримують рішення міського голови, які там, в принципі, у нас іде співпраця тісна з депутатами. So we have a good cooperation among the mayor and the city council members. We managed to vote on our questions very well. Okay. Well, here democracy is very active and getting even 5 people to agree is challenging. В нас дуже активно проявляються демократичні процеси, і часом 5 навіть депутатів, 5 членів міської ради прийти консенсусу буває важко, досягнути консенсусу. Я запрошую вас у гості, і ми вас навчимо, як працювати з тими депутатами. У вас все вийде. We welcome you to come to visit Chyhyryn, and we will show you how we reach the consensus. Interesting. Well, our meetings last, I don't know, 6 hours with only 5 people. So how long do your meetings last? У нас засідання тривають 6 годин, навіть маючи 5 членів міськради. Як довго тривають ваші засідання? 150 питань ми вирішуємо за 1 годину. 150 питань. За 1 годину. They have like 150 questions they solve within 1 hour. We need to learn from you. Так, нам треба від вас повчитись. In 1 hour. Oh my gosh. Okay. Типова, так? My God. Okay. So my first question is, you live in this beautiful area. We've seen fabulous photos as part of the presentations. What are you most proud of about the area you live in? Ви живете дуже в гарній місцевості, ми бачили фотографії. Чим ви особливо пишаєтеся? Ми пишаємося нашими людьми, які нас оточують, тому що вони нам формують бюджет міської ради, тому ми ними пишаємося. У нас тут розвинено сільське господарство, рибна промисловість, ну і місцеві підприємці, які там торгують на ринку. So we are proud mostly of our people who are working, are hardworking. We have the agriculture is well developed in the area, the fishing industry, and people are working and filling up the budget with the taxes. That's great, because that's exactly the answer that I give to people when they ask me that question, when they ask me what is our greatest strength in Sebastopol, what am I most proud of? It's the people. The people are what make the difference. І я також, коли мене запитують, яка наша найбільша цінність, над чим я більше пишаюсь, це мешканцями Себастополя. Це наші найважливіші, те, чим ми пишаємось. Ну, у нас в основному ми займаємося землею, тому що у нас немає великих заводів. Саме найчастіше екологічне місто в нас. Знаю, що в нас разом були проблеми по будівництву атомної станції, яку в Себастополі, я не знаю, чи побудували чи ні, але в нас люди не прийняли цю атомну станцію, щоб побудувати. Прийняли негативне рішення. Це було 80-ті роки. So our town is clean, environmentally friendly, and so there has been discussions in the 80s to build a nuclear station there, but it was not passed. We're living in a clean city.
So I have a question. This is for your translator. Can you hear the translation when? Yes, I can hear. Yes, I Okay. can. Good. The reason I ask is I want to make sure that the recording picks it up so that. Yes, clearly here. Thank you very much. So the people are wonderful. I understand that. What, especially in your current situation, what do you see as the biggest challenges this next year? Ми зрозуміли, що люди найбільша цінність. Як ви бачите, які найбільші виклики зараз у вас, як громади, на Виклики, ви знаєте, виклики в нас один, у нас в Україні йде війна, саме основний виклик. Вся Україна, всі люди піднялися на боротьбу з ворогом. Росія для нас зараз ворог номер один. Кожен працює на своєму місці. Перекладайте, потім я ще додаю. Our biggest challenge right now is the war, our enemy, and a lot of people now are at the battlefield. В нас багато жителів нашої громади пішли на війну, зараз воюють. На жаль, 30 осіб із нашої громади вже загинуло. Позавчора буквально ми заховали нашого бійця, який у Херсоні переправлявся по ту сторону, щоб взяти Крим, щоб взяти Херсон, ну, по другу річку Дніпра, якщо ви трошки знаєте там ситуацію, щоб більше добратися до Криму, щоб забрати цей Крим, який у нас колись забрали. І тому цього хлопця розстріляли із міномета, їхню лодку, і позавчора його ховали. Ну, переведіть, якщо можна так. So a lot of people are fighting at war. So we already have 30 people who from our city who died in the war. And so there, even like the day before yesterday, one of our citizens who served in the army close to Kherson died. So we organized the burial procedures. Ви зрозуміли, що в нас громада, багато хлопців воює, але залишилися їхні рідні, які допомагають міській раді. Міська рада активно возить гуманітарну допомогу на фронт. Бувають такі моменти, що треба її возити. Солдати переміщуються, ну, буває по-всякому. Тому возимо продукти харчування, генератори, ковдри, все, що їм необхідно, спальники, все, що їм необхідно, ми возимо туди на фронт. Але завдяки нашим піддержці зарубіжних партнерів, в тому числі вашого міста, я можу перечислити, що нам привезли, тут у нас це тут фіксується. Тому це все допомагається і людям, внутрішньо переселеним, які у нас не втекли, виїхали від війни, бо там зараз там неможливо жити. Міста просто Росія спалює живцем. Тому цим людям ми також допомагаємо. So the people who, the soldiers are fighting, their families are in the community. We try to support the soldiers by sending humanitarian aid, food generators, food items, and so we always organize such a support for our soldiers, and with the help of international partners, we can organize that. Міська рада також скидається коштами, купуємо пікапи на фронт, тому що хлопці просять машин. На жаль, не вистачає їм передвигатися, машини теж росіяни підпалюють, підстрелюють їх, вони горять, тому ми скидаємося грошима. Не так часто, ну, по мірі можливості, але ми купуємо пікапи для фронту. The money we donate for, we're raising like the money to buy pickup trucks. Because a lot of vehicles are being ruined, are being damaged at war, and so the city council members themselves, they also participate in these donations, collecting the money for the front line. So one of the biggest impressions I have from the delegates here is a sense of hope for the future and expectation that life
will be better. And given your horrific situation right now, that's very inspiring to me. And I have to ask, how are you able to do that? If you were to say to someone else, give them advice on how to maintain hope in the midst of war, what advice would you give them? Дуже що надихаюче все одно було почути від учасників, від делегатів, учасників програми. Це те, що є надія, є сподівання на краще майбутнє, є все-таки надія на перемогу. Як вам вдається взагалі тримати в собі цю надію і цей такий налаштування на те, що все буде якось вирішить це питання? Це хтось з учасників сказав, так? Да, делегації з України. Українські делегації. Учасники виявили ту надію, що буде надія на краще майбутнє. Ми зараз ждемо дуже допомогу від наших американських друзів, від президента Америки, від Сенату вашого, щоб нам виділили цю допомогу, бо трошки не вистачає. У нас також тут йде виробництво снарядів, але такої техніки, яка може поконкурувати, у нас просто немає із Росією. Ми мирна держава, ми здали атомну зброю у свій час. Був підписаний акт про не на напад, але вийшло наоборот, нас просто підвели. Тому зараз у нас немає цієї зброї, тому що нас Росія роззброювала весь час. Тому зараз така ситуація. Але ми надіємося, що в нас, мої друзі скажуть ще. Теж так само. Переведіть, якщо можна. So we are really hoping for the best, but we rely on the aid of the international partners, and we rely on, especially on the military aid, because Ukraine is a peaceful country. We're not prepared to this war, and so our own services are not enough, so we really rely on the military from the partners, because we gave up the nuclear weapon back in the years and hoping for the peaceful life, but unfortunately Russia, our neighbor, was aggressive to us, and that's why we hope for we really rely on the aid of the partners. So I have a question that I'm often asked, and I'm often asked, and people say to me, Diana, what are your goals for this next year? So my question for you is, if you were asked, what are your goals before the war started, before you were invaded, what would you have said were your goals at that point? Мене дуже часто запитують, які в мене цілі і плани на наступний рік. Виборці запитують. Якби я вас запитала, це питання до війни, які у вас цілі і плани? У нас дуже великі До війни. Якби не було війни. У нас дуже великі цілі і плани були до війни. Тому що ми нова об'єднана територіальна громада, яка об'єдналася в 2020 році. До нас доєдналося дуже багато сіл. Перевод я хотів буду, щоб не знав. So we had a lot of plans and targets, because we had like a new structure of our community. So there were villages and communities added to our community with the restructuring. Oh, interesting. So Якщо в місті Chyhyryn тут більш-менш налагоджена інфраструктура, і дороги нормальні, і автобуси курсують, то по селах у нас трошки є, на жаль, є проблеми. Є такі села, де не ходить навіть автобус. Люди самі добираються як можуть, тому села дуже віддалені.
І тому там ні доріг немає, немає інфраструктури. Тому наша задача там наладити життя. Там є люди, де немає води, там, наприклад, водопостачання, централізоване немає водопостачання. Тому дуже багато планів було. Погано зв'язку було. У нас інтернет проводять, і Київстар, і Лайф тут є. Але, на жаль, не ставлять людей у селах дуже мало, і тому виходить, що нам над цим треба працювати, убіждати і вносити кошти, щоб наладити цю роботу. Ну, отак якось розкажіть. Да. So, as small villages were added, it creates the challenges with the infrastructure. So, as like in Chyhyryn city, we had pretty good infrastructure with the roads and the water treatment and the internet. It's unlike in those little villages which were added. Some of them didn't have good roads, like the infrastructure. It was building this new infrastructure was a challenge for us. Yeah, so it sounds like that was your plan to focus on before the war, to really build that infrastructure. And so shifting now to during the war, your goals must be very different. Тобто зрозуміло, що напевно ви з цими змінами планували якби займатися, вирішувати ці питання. І, звичайно, війна, повномасштабне вторгнення, воно змінило трошки фокус уваги на це все і змінило ваші плани і цілі. Зараз основне нам допомагати військовим. Це перша задача. So now, Ті дороги нам не потрібні будуть. now Ми повинні перемогти. Now our main goal is to help our military, and so the roads and the infrastructure are shifted back to the second, or not the priority. So sad. I mean, that's one of, I think, the worst impacts of war. It just absorbs all the energy and effort and the opportunity to move forward. Really sad. Дуже сумно, що війна забирає таку всю енергію, все, що можна було зробити для того, щоб просуватися вперед, весь потенціал. So as you think about the next generation in your community in the midst of this terrible situation, what's your vision of the best future that you might be able to help them achieve? Якщо задуматись про наступне покоління і про майбутнє, що би могло допомогти, що могло би допомогти їм досягнути якихось кращих результатів? So it's mostly like you're asking about the next generation of children. Yeah. Про дітей питання, так? Про наступні покоління. Як допомогти їм жити краще з огляду на дану ситуацію? Ну, дуже просто. Ми вже підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Я думаю, разом кордони будуть відкриті, і ми разом будемо будувати нашу Україну. Тому я там не бачу проблем. Головна війна, щоб закінчилася. So we have good hopes for the future. Looking at the news, our government signed the declaration of partnerships with the European Union, with the European Union, and so we hope for the future. And the main thing is to finish the war, to get the war over. Ну, я хочу додати, чому я так говорю, бо ми недавно заключили також меморандум про співпрацю з німецьким містом Майен. Ми були вже в їх як правильно сказати, у нас
Запрошували місто Моєн, запрошували нашу делегацію, і ми там бачили, як люди живуть, і просто ми рівень життя бачили трошки вищий, ніж в Україні. І тому, коли кордони відкриються, я думаю, що Європа буде Україну вчити, як працювати, жити далі, і як це все наладити після воєнний час. Ми обов'язково, я знаю, переможемо. So our city signed the memorandum of partnership with the German city mine, and we had a delegation who went and visited them there, and so we have something to look after them, and so we hope for open borders for Ukraine and for even more cooperation. So yes, the main thing is to finish the war, and then we know we have ideas how to live forward. So how long have you been in your position, and what are you most proud of when you look over that time when you've been in a leadership position? Як довго ви обіймаєте посаду мера, і чим ви найбільше пишаєтесь за свої роки каденції? Ну, займаю посадою нашої громади в 20-му році. Ну, як вам правильно розказати, я був сільським головою колись. Да, з 10-го року я працюю сільським головою, потім другий термін сільським головою, потім в 18-му році у нас пройшла децентралізація, перший етап, і в 20-му році другий етап децентралізації, з 10-го року. So he was at first he was a village head of the village, and since 2010. Then it was a decentralization, like restructuring of the communities. So потім до Chyhyryn містом, так? Ні. Потім громади відбулося об'єднання, і він став головою цього об'єднання. So then after this restructuring, the communities kind of 12 villages, and in 20 he became the city mayor of this kind of a community. Я вже дав ще відповідь. Да. Я сам себе хвалити не буду, але я думаю, що люди вже 4 рази вибирали, то довірили мені, не знаю. Да. Ну, зрозуміло. I'm not going to speak good words about myself because I don't feel comfortable, but maybe like people trusted me, and that's why they elected several times for the years. So you've been in leadership position since 2010? Тобто ви якби на таку головою ви були вже з 2010 року, так? Так, да. Але у Chyhyryn я з 2018 року. In Chyhyryn he's since 2018. Okay, so запутано тут, трошки запутано, да. Нічого. It's a little complicated system with fine. the changes of the communities. А ви з якого року, Діана? Даяна. Так. Даяна, з якого ви року працюєте мером? And he would like to ask you, when were you elected? How many years do you serve? 4 years. I've been in this position for 4 years. 4 роки. 4 роки. Ще 10 будете працювати. We hope you work for 10 more years. You barely know me. Ви мене не знаєте. Okay, so I'll ask the question in a slightly different way. When you look since 2018 in your leadership position and you see what's happened under your leadership, what are the changes or the circumstances that you are most excited about for your people
that you Mhm. lead. Добре, задамо питання з іншого боку. Тобто з 2018 року, поки ви були мером на головуючій посаді, які зміни відбулися? Можливо, якісь були покращення в громаді, якими ви пишаєтесь, які покращили життя мешканців? Ну, важко сказати, тому що покращення ми і так хорошо жили, аби війни не було. Покращення. Still not gonna answer. It's still not gonna answer. We hope that there is no war. Okay, so yes, I've been in this position since 2020. So I was elected right after, right in the middle of COVID. And we have a lot of challenges here in Sebastopol, nothing like you have to deal with, but we do have some challenges in our little town. Мгм. Я розпочала роботу у 2020 році, коли вирувала пандемія COVID, і в нас в Себастополі багато проблем, як в місті. Звичайно, не такі проблеми, не такого масштабу, як зараз у вас і в Україні взагалі. We're a town of about 7,600 people, but we really serve about 20,000 outside our city boundaries. Мгм. Ми місто з мешканцями 7600, але насправді ми якби забезпечуємо 20,000. але ми забезпечуємо життя 20 тисячам громадянам. And our main challenge right now is balancing, having enough money to run the city. І в нас найбільші проблеми – це фінанси, недостатня кількість фінансів для того, щоб забезпечувати життя міста. So our current budget to run the city is 12.5 million American dollars, and we are short by about 1.7 million American dollars. Наш міський бюджет складає 12,5 мільйонів американських доларів, і в нас недостатньо, 1.7. тобто в нас на 1,7 є дефіцит бюджету. Так. На 1,7 мільйона в нас дефіцит бюджету. And it's funny because people look at our town and they think what a fun, quaint, attractive, right? Яна, ми настоящі друзі, нас так само. We face similar issues. Yeah. With the company. Well, especially, Ви перевезеннями займаєтеся по місту? У вас є перевізники? Ви якісь пільгові категорії людей? У вас є такі, що ви платите за їх? Ви зрозуміли мене ще? Зараз я просто не закінчила. Вона не закінчила. А, не закінчили. Добре, Все добре. закінчено. Давайте я запишу питання і задам зараз. So you would maybe like to finish. yeah, it's interesting. What I was saying was that it's interesting because we sit in this meeting and I look at where you are and, you know, the little square, and you look so organized and well presented and like everything is going fine. And same thing on this side, but outside the walls, it can be very chaotic. Так, ну що, взагалі виглядає в нас місто дуже, ну, якби так, як для відвідувачів, що все ніби в нас в порядку. І так само, як ми зараз сидимо і в наших квадратиках таких бачимо один одного, все в нас ніби в порядку, ми такі організовані. Але поза межами, поза стінами може не все насправді бути все настільки так добре, злагоджено і якби організовано. So my next question is, if a young person came to you and they were interested in taking on a career like yours, what would you tell them about the great things about it and the bad things about it?
Мгм. Ще таке питання. Наприклад, якби до вас підійшла молода людина і запитала, наприклад, я би хотів чи хотіла би теж працювати в вашій сфері, що би ви їй порадили? В сфері в якій? Міським головою? Ні, Міським головою, міській раді взагалі. вона має на увазі в міській раді, в вашій команді. Did you mean the mayor or Yes. the city? Ну, взагалі-то мера саме якраз. До нас Ну, кстати, підходить, мера. Ні, що ви Та підожди, мене збили вже трошки. на посаді мера. На посаді мера? Так, на посаді мера. В нас такого не питають. Вони йдуть на вибори і приймають участь у виборах. Що? В нас такого не питають, що я хочу буду. Це я коли йшов колись на голову сільського, я питав одного мера, можна я піду, буду тобі конкурентом. Вона зараз не питає. Зараз є кандидати, 20 кандидатів на місце і приймають участь у виборах. Зрозуміли? Хай йдуть на Я вибори. не зовсім уточнити хоч. От до вас би підійшла молода людина, дитина, допустим. Ну, хтось. Дитина. І що би ви порадили, які треба якості, які би ви поради дали людині, яка хоче обрати якийсь схожий шлях? Вона повинна любити людей, зразу ця людина. Як вона буде любити людей, вона обов'язково стане мером. Тут одне тільки, більш не може. So I would say that the person who wants to run for a mayor should love people and care for the people. If a person likes and loves people, citizens, then the person will be successful. Excellent. That's actually pretty much the same answer I would give. I'm asked the same question. And I think for me, what makes this job really exciting and satisfying is that I am incredibly curious about other people. And I love listening to other people's ideas and comments and suggestions. And it often brings up new solutions I never would have thought of. So curiosity about people and enjoying people. Same here. Дуже цікаво, що я б теж так би відповіла на це питання. І що мені подобається в роботі мером, то це ця така співпраця з людьми, спілкування з людьми. Я завжди готова, відкрита до спілкування. Мене цікавлять, які ідеї люди мають для покращення. Я навіть сама дуже часто задаю їм запитання, що би ви хотіли покращити, як ви бачите вирішення цієї ситуації, Я розв'язання. хочу сказати, що в людей дуже хороші ідеї у нас в Україні, але, на жаль, міська рада не може вирішити питання цих ідей, тому що фінансово ми трошки не спроможні. Люди дуже хорошо ідеї, але кожна людина, кожна ідея підкріплюється у нас матеріально. Я знаю, як у вас там, але у нас матеріально. Тому ми не можемо все вирішити. Ми згідні все вирішити, якби були кошти, але і вирішуємо те, що можемо. Ну, те, що не можемо, ми не. Ми фінансово. А ідеї ми приймаємо, ми записуємо ідеї, проводимо роботу, все нормально у нас тут. We try to listen to our constituents, their ideas. It's a challenge to fulfill the ideas, especially financially. But we try to listen to all the ideas. So I want to give you an example of a rule in our government that is really fabulous, but also is really frustrating. And then I want to see if you have a similar example for me. Хотіла би вам такий приклад навести з нашої такої системи врядування, який якби саме правило, закон є хороший, а його якби впровадження таке цікаве. Цікаво послухати вашу думку. The example is a California rule called the Brown Act. Тобто є такий закон в Каліфорнії, він називається закон поправка Брауна. So when I ran for city council, I was looking forward to collaborating with my fellow city council members and working out solutions to problems in discussion.
Коли я брала участь у виборах, я хотіла я була зацікавлена в якійсь колаборації, в співпраці з моїми колегами, членами міської ради. But here in California, city council members are required to discuss in a group any topic only in front of the public at a noticed meeting. Мгм. Але тут по закону Каліфорнії, по цьому закону Брауна, всі обговорення мають бути перед людьми, тобто в присутності людей, мешканців, in public meeting, yes. Тобто це має бути таке громадське місце, громадське обговорення. So that means that before a public meeting, only two of us can talk about that topic before we walk into the meeting room. Тобто, згідно цього закону, тільки не більше двох з нас може обговорювати якесь питання перед громадськими обговореннями, перед громадськими слуханнями. And that's to prevent the impression that there are backroom deals being made among a majority before they walk into the room. І це для того, щоб уникнути таких думок, таких підозр, що відбувалися якісь кулуарні домовленості поза увагою громади. And we also, all of us on the city council, the agenda with all of the supporting documents are sent out the 3 days before the meeting. And that's the first opportunity any of us have had the opportunity to see any of the reports or documents or consider the issues. So we get it at the same time as members of the public. Тобто ми так само ми отримуємо розклади, розписи всього, що буде обговорюватися за 3 дні. Тобто точно так само, як і люди, як і громадськість отримує. Ми отримуємо цю інформацію одночасно. In the meetings, people who come to our meetings and they haven't been to our meetings before, they'll say to me, it sounds like this is the first time any of you've talked about this. That is so frustrating. Can't you get more organized? And I say, it is the first time any of us have talked about this topic because we're supposed to discuss it in public. І в нас часто задають питання, таке враження, що ви перший раз бачите це питання і ви перший раз це обговорюєте. І дійсно так воно і буває, що ми перший раз бачимо і обговорюємо це все, тому що ми повинні обговорювати це публічно. So it's great in terms of public access, but very frustrating in terms of collaboration. Тобто це приклад того, що так, це тобто класно придумано, що це все відкрито, але з боку якоїсь співпраці і досягнення порозуміння це трошки складно буває. Давайте я розкажу, як у нас проходить. Want to hear how it works in Ukraine? Yes, and I bet if you're doing all of those decisions in У an нас у громаді центр міста Chyhyryn. Зараз, одну хвилинку. Якщо ви за годину приймаєте 150 рішень, у вас, напевно, все швидко відбувається. У нас так, як проходить обговорення? У нас громада, центр міста Chyhyryn. Попрацювали ми рік. Перший рік, коли ми збиралися, це перед виборами. Ми говорили людям, що ми будемо робити в кожному селі, бо у нас, крім міста Chyhyryn, 13 старостатів. Я не знаю, яка ваша. Хай переведуть, це не спішіть. Не спішіть. Да. Там є трошки різниця. Спочатку, що казали, коли ми збираємося. So, in general, we have like the city of Chyhyryn and 13 villages. We have like, how many do you have? Like maybe you also have smaller, like No. like this 12. No, really, we have one town and the rural areas. Yeah, maybe we have Guerneville and 2 small So towns. it's like the Yeah, 12. Touristville. Yeah, so we have maybe 4 villages. Yeah.
Тобто в нас місто Себастополь і, можливо, Дивіться, 4 маленьких селища. 13, а у вас 4, так? 4, так. Плюс Себастополь ще 4. 4. А в нас Chyhyryn плюс 13. А отих 13 ще плюс, ще умножить на 2 маленькі села, які входять у ті старостати. У нас 26 сіл. Зрозуміло? Ми робимо як? Ми зразу збираємо збори громадського обговорення місто Chyhyryn. Я за рік звітуюся, за один рік звітуюся. І потім їдемо по кожних старостатах 13. І там збираємо нових людей, які живуть у цих населених пунктах. І там ми проводимо громадські обговорення. А ну, трошки перекладайте. Ви зрозуміли? Як часто? Як часто? Раз у рік. Ми ставимо задачі раз у рік. So we have Нам, дивіться, once, нам стільки задач нарізають, що ми їх і за 100 років не зробимо. so we have this public hearings once a year. Oh, Once a year. Ми раз у рік об'їжджаємо Chyhyryn і 13 населених пунктів. Я звітуюся із нашим колективом, що ми зробили за той рік, що не зробили. І що плануємо. I give Але like це не значить, що ми не виїжджаємо в ті села на протязі року. І додав, що в кожному населеному пункті є староста, який подає сюди інформацію. Да. Свят, ти ж поясни. Я їм розповідала. Вона хоче від вас почути. Тому ми так проводимо ці громадські. Ну, дайте я не збиваю. Тому ми так проводимо громадські обговорення. Ми раз у рік чуємо наказ, що люди хочуть зробити у кожному населеному пункті, що ми повинні зробити. А вони нам допоможуть. we listen to the people, we have this communication with the constituents, what they want to hear, but we do this like we go around all villages, which they're like the village have their own village head, so with the structure, but we kind of like report what was done, and we want to hear from them what they want to do, like the perspective. okay. That's once a year. Але Але тільки раз на рік чи До нього на може рік люба людина. під час міського засідання міської ради? Так, Чи може можуть люди прийти під час засідання міської ради? Чи можуть люди прийти? а вони ходять постійно. Ця війна, слава Богу, трошки. Як часто, можливо, скажіть, як часто у вас засідання проходять? Такі загальні. Раз у місяць проходять. Розумієте? So once a month they have meetings of the city council and people as well. Оце ж, це їм треба сказати, щоб вона розуміла, що ми тут не гуляємо. Але я не за це говорю, дивіться, то, що засідання міської ради, то не те. Ми їздимо на сходки людей, по селах. До людей, ми йдемо на збори до людей. Ця міська рада працює помісячно постійно, а ми їздимо по цих селах раз у рік і звітуємося, що ми зробили в кожному селі, що зробили, що не зробили, що можемо зробити. Зрозуміли? Получаємо завдання. Получаємо завдання постійно, щоб щось робити. Ну, я вже це переклала, якби так, що раз на рік ви звітуєтесь. So once a year they go around those villages and they report of what Але was крім done. цього, кожна людина. У нас, дивіться, як вас звати? Оля. Оля. Оля, в нас є, дивіться, в нас у кожному селі є старости. Вони приїжджають і вони всі проблеми людей нам розказують. І ми потім приймаємо рішення, як ці питання вирішити. Для тої людини, для чого нам ганять бензин палити, ну, зрозуміло, 30 кілометрів у село. Є представник So з the міської ради village там. so they cooperate also with the village heads and also talk about the problems of the villages and how to solve them more frequently rather than they come to them. They come once a year, but they have this cooperation when the village heads come to visit them. Оля, скажіть, що в нас в міській раді працює 150 осіб. Вони там перекажуть один одному все, що треба. І люди будуть задоволені нашою роботою. Репарація, We have 150 people who work for the city administration. Wow. We have 50. З нас 50, тут 50. Ну, то у вас яка на 20 тисяч населення, у вас 50, так? Да? На 7600 населень.
А, А у нас 20 тисяч. а у нас 150. 120 тисяч. У нас 20 тисяч людей. 27 600 Чигирина і 20 тисяч цієї громади, всієї об'єднаної. І 150 чоловік на 20 тисяч, скажімо. So they serve for this Правильно, Світлана, так. 700. Дуже мало власенько треба забирати. So they serve for 20,000 people, Okay, like, like us. like Yeah. for the village, Yeah. villages. Fantastic. Okay, so this means that you can actually collaborate and make decisions, it sounds like. Тобто, що ну, ви тоді співпраця у вас налагоджена і ви приймаєте рішення без проблем, так? Без проблем. Wow, Ну, ми не робимо. mind-boggling. Okay. Ну, Дуже цікаво. А ви So, приїжджайте до нас, ми вам повозимо, покажемо, розкажемо. Запрошуємо в Inviting гості. you to come visit and to see, to observe how it works. Так. to learn. Yes, so I've been asking all these questions, but anything that I can share with you? Оля, Що ви хотіли скажіть би Мерові, задати? що в нас від лінії фронту 300 кілометрів. У нас тут, слава Богу, спокійно, дуже далеко, так що в нас тут безпечно. Ми у Львові вас зустрінемо. It's pretty safe to come because where we live, it's pretty safe. Yeah. Можливо, ви маєте якісь питання, поки в нас ще зовсім трошки часу вже залишається. Ну, я хотів би, щоб питання задали мої друзі, які тут є. Можливо, та давайте задавайте. Давайте трошки, да. Оля, я ж тут не сам. Так, ми ж бачимо. Задавайте. Питайте, Oh, здавайся. Щось we're frozen. oh, frozen, darn it. Нормально? Да, да. Все, нормально. Сереж, давай. по У вопросу. мене особих питань немає. Ну, якби хотілося б сказати, що все-таки не тільки хотілося б бачити по відео вас, тому що наша страна і наша даже громада, вона все-таки молода. Ми з Совєтського Союзу тільки вийшли. І ваш опит, і те, що у вас століття вже вироблено, я думаю, що ви могли б не тільки там пообщатися, а могли б і підказати, і допомогти, і підтримати, і як общенням, і як словами, і я думаю, і фінансово Америка все-таки більш спроможна це робити. Так що ми завжди раді общенню. So just to express the thoughts that we would like to, we are very open to cooperation because we are rather young democracy. We have a lot to learn. We have a lot to transition from the Soviet post-Soviet country. So we're this experience, this exchange is very valuable for us, and we'll be happy to greet you in Ukraine as well, to share your experience. Я був 6 разів в Америці. I was personally 6 times in the United States. Oh, Міннесота. In Minnesota. in Minnesota, no, different. You want to Можете Я десь знаю, що Себастопол лучше, приїжджайте так. в Каліфорнію. Хорошо. Да. Но мэр просто скромничает чуть-чуть. Вот. И в отношении того, что ну, у нас все хорошо, как бы вроде бы хорошо выглядит. А на самом деле не очень-то хорошо, потому что, вы же понимаете, и экономика, и все остальное, сам город и до войны слабо финансировался. Вот. А во время войны то все сложно. То любая поддержка и морально, и даже если будете подсказывать, что-то тоже неплохо. Но и, конечно, помогать тем самым солдатам. Лєш, роби паузи. Так. Ну тут більше, що якісь питання вона ж хотіла почути. Так, ну добре. Ну, а питання таке просте задам. Я прямо обично задаю. Чи є в них якісь плани стосовно Chyhyryn? От, чи обговорюють вони там на своєму рівні, щоб підтримувати, допомагати їм? So like the question is like cooperation because it's like Може, А я просто. influence to the окуня можемо поставити.
and would like to ask if there is any projects for future cooperations with Chyhyryn. Well, I know that. Yeah, go ahead. No. Okay, so I know that our sister city program is still very active. Наша програма партнерства між містами-побратимами досить активна. So I actually am aware of a lot of support for Ukraine in our area. Just recently, as an example, I was approached by a group that wants to send 450 cases of military grade rations to Ukraine, which is a whole shipping container worth. Each of the 450 cases has 12 meals. And this organization also has medical supplies to offer. So there continues to be support. Недавно чула, тобто підтримка продовжується. Недавно чула, що хоче організація надіслати 450 наборів для військових. Там, що саме в ці набори входить, там точно невідомо, але 450 наборів для підтримки наших військових. Тобто і надалі співпраця планується. Оля, я хотів задати питання ж по перевезенню. Так. Міська рада Себастопола платить перевізникам за пільгові категорії. От у нас, ви знаєте, у нас пенсіонери всі безплатно їздять, учасники різних воєн, чорнобильці там і так далі, і тому подібне. У їх є таке в Америці чи немає? У вас точно. So the question is like the question. In Ukraine, the city pays for some kind of like, vulnerable people, citizens, for example, like the seniors, for the public transportation. Yes. So, for example, the city compensates for the public transportation, so Yes. it's free for certain. It's like a benefit for certain people. Is there anything similar in Sebastopol? Yes. In Sebastopol, we actually have a local bus that is available to anyone in town for free. It's an electric bus that is paid for by the city. У нас є в Себастополі автобус, це електричний автобус, і він безкоштовний для всіх мешканців, і це оплачує місто, міська влада. Місто оплачує цей проїзд. So I'm going to ask a big question here because this has been such a productive meeting. And I've learned so much, and I would really embrace the opportunity for this to be a regular contact of some kind. If you'd be open to future meetings by Zoom, we could do it regularly, we could arrange it less frequently, but I would really like to just make this not be our only conversation, because I think all of us have a lot that we still want to learn from one another. Дуже вже так хотіла би подякувати за цю зустріч. Ми гарно так продуктивно поспілкувалися, і хотілося б, щоб ця зустріч була регулярною, щоб це була не єдина наша зустріч, і підтримувати контакт, підтримувати зв'язок, залишатися в такій співпраці разом. Даяна, ще одне питання. Вибори, зрозуміло, що вибори є виборами. Наприклад, в нашій міській раді ще залишилось працювати 2 роки. 2 роки, зрозуміли? До 25-го року, 25-го на слідуючі вибори. А скільки Даяні працювати до виборів на слідуючі? What is the term for which term do you serve? Like your city council members and the mayor? City council members are elected for 4 years. Just 4 years. На 4 роки. Взагалі обираються на 4 роки. А коли ж вибори? This is my last year. Це Даяни останній рік. Останній рік. But there are 4 other fabulous city council members who would love to А ви continue. плануєте продовжити цю роботу далі?
Do you plan to run? Can you run No. for a second? I can. There are no term limits, but Okay. I'm done in December. Фактично, вона могла би далі теж брати участь у виборах, але не планує і в грудні вже планує, ну, в грудні закінчується її термін. Передайте Даяні, хай вона поміняє свою точку і планує далі працювати. А хто ж буде тоді піддержати Chyhyryn, а Chyhyryn – Себастопол? Будуть Давайте заключимо якийсь меморандум, хай Світлана привезе. Ми потім вам вийшлемо новою поштою. Меморандум між Даяною і міським They головою. would like to cooperate for the future, sign the memorandum, and send it by the No post. endorsing me. Ви підтримуєте участь далі пані Даяну Ми вибори. підтримуємо, вона ще й вибори виграє. Yes, so these two have to go off to their outing for the day. We can ask, Оля, передайте Даяні, що в нас є спеціалісти, які виграють вибори в Америці. People who can win the elections in America. Нам потрібно вже закінчувати, тому що в нас вже далі наша зустріч, тому будемо вже завершувати. so how would I arrange, what do I need to do to arrange another meeting like this? Who do I contact? З ким контактувати, щоб організувати таку подібну зустріч? З нашої сторони. Так, з вашої сторони. З ким Світлана контактувати? Вікторівна, Світлана Вікторівна. Світлана. Svetlana? Okay, awesome. All right, well, thank you, but did you want to say anything Yes, else? I Okay, go. Свята, ну переведи, ти чуєш мене? Да, я вас чую. Знаєте, я так, що Оля може трошки не це, ти скажеш, що можливо, ми якийсь підпишемо меморандум вже на рівні діючих мерів. Ще ж Добре. далеко до виборів. Ти ж приїдеш, то ще ж Даяні працювати. Я з нею поговорю після нашої зустрічі, я з нею поговорю по цьому питанню. Ми вийшли тобі той меморандум, що ми підписали з німецькими друзями. Мгм. Поняв, спорвали. Хорошо. Да. The paper. To sign. Sure. Oh, very well. To sign the memorandum of partnership. Вона погодилась. Right? Sounds good. Ну, можна я скажу? Я дуже рада вас всіх бачити. Дуже скучила за Україною. Мені тут не так дуже добре, як ви собі думаєте. А ти ще може не Краще. Походу не собирається. Ти з акцентом говориш. Давай, кажи. Ні, ти приходиш, що мені дуже Ну, добре. добре, ну, давайте І- завершувати. Добре. І дуже рада, що відбулася ця зустріч. Ну, фактично, це було нереально в зв'язку з цими погодними умовами. І ну, просто чудо, що вона відбулася. Бо дуже багато людей організовували цю справу. Свята, випишемо всім по грамоті. Це римський міський. Дякую. Their challenge was to organize the Yes. meeting. Yeah. Well, thank you so much. It's been an absolute pleasure for me to meet with you, speak with you, and learn so much. Дуже дякуємо, було приємно з вами всіх познайомитися, побачитися і багато чого дізнатися. Так. All right. Thank Да, you. до побачення. До побачення, дякуємо. Have a great day. Bye. Thank you very much. Yes, pleasure.